Шановні освітяни, дорогі мої колеги-педагоги, високий професіоналізм, надзвичайно високий рівень сучасних знань, самовідданість і самопожертва, велика любов до дітей, до батьків, до суспільства і держави – це лише ті окремі риси, які притаманні сьогоднішньому сучасному українському педагогу. Випадкових людей сьогодні в сучасній школі і в системі освіти практично немає. Сьогодні в системі працюють тільки ті, хто зробив свій вибір за покликом серця і душі. Взагалі, професія вчителя і педагога, вона є унікальною. Існує такий вислів, що учитель – це професія від Бога, а всі інші – це професія від учителя. І це справедливо. Справедливим є і те, що професія педагога – одна з найбільш виснажливих, одна з найбільш цікавих і креативних, одна з найбільш відповідальних. Але я пам'ятаю і вислів відомого американського психолога Зена Уербера про те, що вчительство – це не втрачене мистецтво, але повага до професії вчителя – це втрачена реальність. Це теж правда, хоча ці слова були сказані ще в 20 столітті, але, на жаль, сьогодні ми змушені визнати, що за останні роки, принаймні в період сучасної незалежної української держави, увага з боку держави і суспільства до вчителя, до його роботи, до школи сучасної української значно послабшала. Але я оптиміст, і я глибоко переконаний в тому, що нам вдасться відновити шанобливе, поважне ставлення до професії, до роботи педагога. Ми зробимо все для того, щоб була сьогодні сучасна, європейська, розвинута українська школа. Шановні педагоги, дозвольте мені побажати вам невичерпної енергії, реалізації всіх ваших творчих планів. Будьте успішними, будьте здоровими і щасливими в своїх власних родинах і в своїй професії. Зі святом, дорогі колеги-педагоги!